Всім доброго дня! Продовжую працювати над кардиганом з аранами. І будемо продовжувати закривати скоси на рукав, на реглан. В попередньому відео ми зробили підріз, початок і також скос горловини, або горловини, все правильно. Так, це у нас пройма, це у нас горловина. Так, в попередньому відео ось ці 8 петель ми закривали в двох місцях, відповідно, там, де планується пройма і плануються рукави. Я вирішила робити рукав регланом для того, щоб розподілити ось цю всю вагу, реально достатньо непогано, на 2 шва, по-перше. По-друге, не навантажувати один плечовий шов, а зробити там по центру отаке переплетіння якесь, косичку, якісь арани теж, для того, щоб ущільнити і зміцнити, ось цей центр рукава. І тут все-таки теж вага буде на 2 боки розподілена, на 2 шва, цей і цей. І це, зменшить деформацію, розтягнення, не знаю. Мені здається, це більш естетична історія, ніж в'язати до кінця. Такий важкий достатньо плечовий виріб. Тому, і взагалі, по візерунку, як це мені лягало, я вирішила, що ось тут я закриваю 8 петель, і в один бік, і в інший бік я продовжую ось ці лінії ранні до того, як вони зустрінуться з лінією горловини, зі скосом горловини. Так, і зараз я розповім, як це робити. Якщо вам буде щось незрозуміло, то ви мене спитаєте. І будемо тоді розбиратися разом з незрозумілими моментами. Бо по вашій активності перегляду відео з розбору схеми, я так розумію, що, в принципі, мабуть, вже нема запитань. Насправді, то і немає їх бути, бо оці всі ми пройшли. Вони тут далі такі самі. Тобто до 41-го рядка ми розібрали. Тут же трошки залишилось. Мабуть, я не буду записувати останні оці рядки, бо, по-перше, не бачу в цьому сенсу не для себе, не для вас. Тут тільки витрачати час. А по-друге, воно ж все аналогічне. Тому, якщо є якісь складнощі, у персональному порядку можете мене запитати, я спробую допомогти. Якщо, все знаєте і розумієте, то, в принципі, і не має бути ніяких питань. Так, значить, з цим 8 петель ми закрили. І, виходить, 41 ряд дов'язали до кінця, відповідна нитка з цього боку, і повернутися ми можемо тільки сюди. Тому зрозуміло, що перша буде закрита ліва полочка кардігана, бо це логічно, щоб не переривати, не відривати нитку і не переходити в якийсь інший бік. Логічно її дов'язати, правильно? Правильно, тому ми в'яжемо 42-й виворотний рядок по малюнку. Виворотні пров'язуємо виворотними, лицеві пров'язуємо лицьовими, повертаємось сюди. Ось в це місце. І в попередньому 41-му рядку ми тут робили, бачите, цей перекид.
І сюди у нас вийшло 3 петлі. Ми закриваємо перші 2 з них, так само, як ці петлі, ми закриваємо 2 ось ці. А третю, на яку ми закрили, перші 2, ми залишаємо як кромочну. І вона у нас буде продовжуватися кромочною. Все, в цьому ряду з цього боку ми більше нічого не закриваємо. Ми в'яжемо, виконуючи візерунок, там, де ми його можемо виконати. Ну, ось цей рапорт, він у нас ще повністю цілий, ми його виконуємо. Пров'язуємо до кінця, і тут ми починаємо робити убавки на скос горловини. Ось, щоб оцей. Тут, виходить, ви пров'язуєте разом петлю планки, першу петлю планки, і петлю візерунку. Це ми робимо в кожному лицьовому рядку, але таким чином, щоб петля лицьова планки була зверху. Ну, тобто, щоб планка у вас находила на візерунок. І таким чином формуєте. Це у нас 43-й лицьовий ряд. Получається, тут ми закрили 2 петлі, ось ці. Третю залишили в якості кромочної, потім пров'язали весь візерунок, і тут убавили 1 петлю, зсуваючи планку. Тобто у нас всі убавки відбуваються ось тут, ось на цій лінії. Ми пров'язуємо першу петлю планки разом з останньою петлею основного полотна. Думаю, що це зрозуміло. 44-й ряд виворотний, ми його в'яжемо назад, виворотні виворотними, лицеві лицевими. І далі ось тут у нас буде перша убавка з цього боку. Ми, виходить, тут 3 петліці залишаємо. Тобто ми знімаємо кромочну, знімаємо першу петлю ось цього жгута і переносимо звідси 1 петлю сюди. Ну, от під низом, під роботою, от під цими 2, 1 петлю візерунка ми переносимо сюди. І пров'язуємо цю петлю разом з першою, потім повертаємо, виходить, на спицю оцю першу петлю жгута, яку ми зняли, ось цю, і пров'язуємо разом з тою петлею, яку ми перетягнули. Ось, бачите? Отак видно. Ось цю петлю виворотну ми сюди перенесли, пров'язали разом з першою лицевою петлею жгута. І далі просто в'яжемо 2 лицеві, і далі все по порядку, весь знов-таки візерунок виконуємо, тут далі убавляємо планку. І от на всьому наступному полотні, от скільки там рядів у нас є, ми робимо ось так убавки. Тобто ми переносимо з цього боку, ми переносимо 1 петлю, яка у нас там вона б не була, виворотна чи лицьова, просто 1 переносимо і пров'язуємо разом з першою петлею жгута. Потім в'яжемо наступні 2 лицеві петлі, і потім виконуємо візерунок там, де ми можемо його виконувати. І тут знов-таки пров'язуємо 2 разом, убавляючи 1 петлю, так, щоб планка, от лицеві петлі, бачите, щоб вони були зверху. Щоб вони ніяк не деформувались, не викривлювались. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Ну, в принципі, у кожного там своя якась ситуація, але мені здається, максимально це просто. Ось. І ми це продовжуємо робити до тих пір. Я, чесно, не порахувала, скільки тут у мене петель з цього боку убавляється, або з цього, бо
Не бачу в цій інформації сенсу. Роблю я це до тих пір, поки у мене залишиться 6 петель планки. Одна кромочна з цього боку і одна кромочна з цього боку. От до того моменту я все це продовжую убавляти. І рахуємо, давайте перевіримо. Да, виходить, 8 петель ось у мене залишилось. Я їх не закривала, я їх зібрала на булавку і відмотала нитку для того, щоб продовжити в'язати. Тут у мене буде рукав. З цього боку буде дошита спинка, от на цьому рівні, да, дов'язана. От до цього рівня у мене дов'яжеться спинка. І далі буде рукав, далі спинка. І ось тут планку я дов'яжу, щоб там її зшити по центру. Ось такий план. Мені здається, він логічним. І така схема роботи мені теж здається логічною. Я сподіваюся, що я зрозуміла, пояснила. Якщо ні, ви маєте можливість мене запитати. Або в коментарях, або пишіть особисті, як вам більше подобається. Відповідно, цю так само ми будемо закривати. Я. Як ви будете, якщо ви будете робити так, як я, то так само ви будете робити і з цього боку. І так само закриватися буде спинка, теж використовуючи ось ці дві петлі. Теж будуть спочатку закриті тут дві, і третя буде залишена як кромочна з цього і з цього боку. Тут просто спинка, простіше тим, що у вас з обох боків абсолютно однаково все відбувається. І все. А з цього боку так само, як з того. Права полочка закривається скос, робиться скос і формується скос на реглан, так само, як на лівій полочці. Вот. Я намагалась. Сподіваюся, у мене вийшло. Пишіть, якщо є питання, або є зауваження, або вам щось подобається, або не подобається. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.